Три сонячних електростанції за один місяць відкрили на Хмельниччині. Одну з них встановили у Хмельницькому національному університеті, і такої немає в жодному іншому державному виші України. Що дає області відкриття сонячних станцій і коли користь від їх встановлення відчують і студенти, і жителі області? Про це нині у темі дня поговоримо із головою правління Хмельницького енергетичного кластеру Степаном Кушніром та керівником лабораторії відновлювальних джерел енергії та доцентом КАФ. Федори Хмельницького національного університету Тарасом Романцем. Добрий вечір. Вітаю. Добрий вечір. Ми з Ольгою Рибак вітаємо усіх і запрошуємо долучатися до розмови. Панове, одразу до вас, як до експертів у відновлюваній енергетиці. От на Хмельниччині вдосталь сонячних днів, аби активно розвивати саме сонячні електростанції? Прошу, пане Степане. Якщо будують, значить достатньо, щоб це було і бізнесом, або ж можливістю знайти якусь альтернативу в електропостачанні. Насправді не можна говорити про те, що там Хмельниччина, вона якщо менше генерує там енергії, ніж на південь України, то тут нічого не можна робити. Насправді роблять навіть ще і північніші регіони в Європі, в світі, тому що енергія стає все доступнішою. Тобто з кожним роком ми бачимо динаміку по зменшенню вартості технологій. Тому це скоро з'явиться і навіть на полюсах, тобто там, де взагалі і холодно, і є мороз. Справа в іншому, про те, що в Україні насправді дуже розбалансована концентрація цих станцій, тому що переважна більшість сонячної генерації і вітрової генерації вона знаходиться на півдні України, там, де більше сонця, там, де власне більше вітру. І виходить, що через саме це є багато проблем з мережами, тому що враховуючи, що споживання енергії не тільки на півдні, да, а населення живе по всій Україні, тому цю треба енергію передавати. А при передачі енергії ми втрачаємо суттєву частку енергії. І виходить так, що дійсно треба думати про те, яким чином стимулювати цей ринок і розвиток сонячної енергетики, зокрема, і на Хмельниччині, і на там, Волині, тобто там, де менше сонця, для того, щоб, перше, зменшити навантаження на мережу, бо від цього є і інші проблеми, а по-друге, дати поштовх в розвитку економіки і іншим областям. Пане Сергію, пане Тарасе, чи ви так само вважаєте? Ну, так, я погоджуюсь з думкою Степана. Ну, крім того, потрібно сказати, що і клімат останнім часом змінюється і стає все тепліше через те, якби посувається вже зона того, якби доцільного використання і встановлення вище трошки на північ. Ну і звичайно, то, що дешевшої технології, дешевша є потужність, якби на 1 ват необхідна. Ну, якби ціна встановлених потужностей на 1 ват енергії, то це, звичайно, приведе до того, що ця технологія встановлення цих електростанцій, надзвичайно, буде продовжуватися, і ми бачимо, що на всіх білбордах, скрізь в спеціалізованих вже фірмах, дуже інтенсивно йде реклама, під ключ електростанції, в інтернеті, скрізь. Тобто ця технологія досить поширена і досить актуальна на сьогодні. Степане, на сторінці Хмельницького енергетичного кластеру повідомляєте, що Вовковенецька ОТГ стала першою громадою, з якою підписали угоду про співпрацю. І серед ключових напрямків в межах цієї співпраці називаєте залучення інвестицій в будівництво сонячних електростанцій. Чому саме їх? Їх, тому що вони звернулися, насправді часто звертаються, проте одна справа – це ну, декларувати, що ми хочемо щось робити. І часто ми бачимо, що від громад є бажання, але немає справ. Тобто, да, ну, кажучи, треба принести все, гроші там, інвестора, і при цьому ну, від громад нуль якоїсь віддачі. Ми будемо бачити, наскільки буде плідна співпраця з вовковинцями. По першому проекту, на жаль, досвід в нас такий склався неуспішний, тому що просто елементарно в них не вистачило часу вільного для того, щоб зробити те, ну, про що ми домовилися, але ми зараз ще працюємо, зокрема, в напрямку залучення інвесторів в сонячні електростанції, тому думаю, що до кінця цього року ми точно зможемо вже зробити документацію на близько маленьку станцію, 2 мегавати, і з наступного року вже почати якісь роботи в плані будівництва і роботи з інвесторами. Звертаються часто громади, і в них проблеми однакові. Є страшний стан комунального майна, і треба гроші на його там модернізацію, і всі не проти залучення інвесторів, які дійсно мають гроші і бажають щось робити. Але я щоб дав би ремарочку про те, чому є потенціал на Хмельниччині, зокрема по сонячній енергії працювати, тому що тематика у нас сьогодні по сонцю. Так? Навіть якщо беремо аналіз
за третій квартал цього року, скільки в Україні було збудовано і де, то бачимо цікаву тенденцію. Хмельниччина на п'ятому місці із усіх регіонів по введених в експлуатацію станціям, тобто було введено там 9,6 МВт, тобто і п'яте місце це чудовий результат, враховуючи, що ми обігнали там Одеську область, скажімо, там, да, там південні регіони. І за попереднім також другим кварталом у нас також ми були там в десятці лідерів. Тому Хмельниччина, маючи всього лише 25 МВт на початку року, ми на кінець року вийдемо щонайменше на 50 МВт. А ну, за моїми прогнозами, тому що я працюю в цій сфері, наступного року ми, якщо введемо в 50 МВт, то вийдемо в 20 рік щонайменше 100 МВт. Тобто геометрична прогресія. І така ситуація є в більшості регіонів. Тобто ми бачимо динаміку розвитку цієї сфери, причини які. Найвищий зелений тариф в Європі, тобто який дійсно є стимулом і привабливим для інвесторів. І це дійсно хороший бізнес, який є в якому сенсі пасивним. Ти проінвестував і ти маєш вже той дохід, який прописаний в законодавстві, він прикріплений до євро і да, там, ну, стійкий до інфляції. І це зараз одна із самих безпечних інвестицій в Україні. Тому динаміка елементарно з 2015 року в Україну було проінвестовано понад 800 мільйонів євро. І це одна із самих більших галузей, які відкриті для інвестора, які ну, дійсно дають класний такий поштовх для економіки. Як я вже згадувала, днями сонячну електростанцію відкрили у Хмельницькому національному університеті. Це поки єдиний з українських державних вишів, де на таке спромоглись. Де розмістили сонячні панелі, бачила моя колега Ірина Аріон. Подивимось і ми. Ось так виглядає перша в Україні сонячна дахова електростанція у державному закладі освіти. Тут розташовані 180 сонячних панелей. А це диспетчерський пункт електростанції. Звідси можна простежити та проаналізувати, скільки енергії сонця отримує навчальний заклад. На екранах відображається поточна генерація, сила струму можна побачити в панелях, що вони видають. Зазвичай моніторимо цю всю, треба щоденно подавати звіти в обленерго. Ця система нам, окрім генерації, дала ще можливість вести чітко похвилинний облік споживання електроенергії. Це дає можливість якось більш раціонально її використовувати. Ідея збудувати сонячну електростанцію виникла рік тому, каже проректор вишу Михайло Винаренко. Минулого року з державного бюджету на її зведення виділили 4 мільйони гривень. У цьому ще 9 мільйонів. І думаю побудувати ще нових 5 станцій і добудувати 3 ті, які є. Я думаю, що вони повністю забезпечать на потреби нашого університету в електричній енергії, а якщо отримаємо ліцензії на продажу, то ми ще будемо заробляти гарні гроші. Підприємець Сергій Мельник каже, їхнє завдання було освоїти кошти вчасно. Ми фактично станцію закінчили дуже швидко, ще в зимовий період. Це десь було приблизно десь 2-3 неділі. Ми працювали. Сонце світить і воно рахує зразу. Одна енергія перетворюється в іншу енергію, і на лічильнику зразу відображаються показники, скільки станція виробляє енергії. Якщо сонця немає, в нічний період станція не працює. Після завершення будівництва усіх електростанцій навчальний заклад зможе щороку економити до 2 мільйонів гривень. Зараз потужність сонячної електростанції складає біля 150 кВт, але в майбутньому має бути через півроку має бути 0,5 МВт. Тоді наш університет буде повністю енергетично незалежний. Ми робимо всі спроби для того, щоб це оформити зелений тариф і можна було по зеленому тарифу продавати. Ну, вартість зеленого тарифу приблизно складає 17 євроцентів. Тобто ми зможемо по більшому тарифу продавати, чим зараз університет купляє електричну енергію в електромережі. Пане Тарасе, от 4 торішні, 9 цьогорічних мільйонів – це все ж кошти з держбюджету, так? Так, кошти. Чим аргументували, що саме вам і саме на цей проєкт треба виділити ці кошти? Ну, я не можу достеменно відповісти на це запитання. Допомагав, звичайно, наш земляк, народний депутат Мельник Сергій Іванович. І це за його сприяння ці кошти були виділені саме на такі, на впровадження саме сонячної енергетики. Тобто їх не можна було використати якось іншим чином. Це були цільові кошти і їх потрібно освоїти в досить короткий термін. І Хмельницький університет справився з цим завданням. Тобто там
Ну, але основні грудня, аргументи університету. Для чого вам ця станція? Як ви от спочатку розказували, що розписували, що вам вона потрібна? Ну, якби, по-перше, вона дозволяє нам виробляти електроенергію, яка йде якби майже вже безкоштовно від сонця, так, і звичайно, що енергоресурси вони дорожчають, і це не буде нам зайвим. Друге завдання, ми готуємо спеціалістів в сфері енергетики, тобто на кафедрі машинних апаратів електромеханічних і енергетичних систем є спеціальність енергоменеджмент, і спеціалісти, вони мають розумітися, тобто вони і на екскурсії їздять на різні електростанції, і гідро, і тепло, і атомно, і також потрібно, щоб і сонячна енергетика теж вони були в курсі через те, що спеціалістів не вистачає. Щоб вони бачили на практиці, потрібно. Так, як це відбувається. Ну і третє, це то, що ми не тільки експлуатуємо цю станцію, а якби і вдосконалюємо технологію. Тобто розробляються технології, які дозволяють підняти коефіцієнт віддачі енергії від, ну, скажімо так, з одного квадратного метра цього сонячного модуля. Тобто вони є, там певні встановлення для різних типів модулів. На сьогоднішній день це приблизно ось такі полікристалічні кремнієві батареї, вони дають в районі 24%, коли все нормально. Звичайно, не враховуючи там запиленості і так далі. Але разом з тим від них можна взяти і більше енергії. Тобто лабораторія працює над тим, щоб підвищити коефіцієнт корисної дії вже в реальних умовах експлуатації і якби покращити ці технології, тобто щоб внести, якби розробляти технології, як їх очищати через те, що їх потрібно періодично і очищати, мити, і також вони можуть виходити з ладу певні діляночки цієї панелі. Ну, це треба вже не аргументи. Так, дякую вам. І у вересні в Старокостянтинівському районі відкрили дві сонячні електростанції – Вишнопільську і Северинську. Як повідомляє сайт облдержадміністрації, об'єкти загальною вартістю 72 мільйони побудовано та введено в експлуатацію зовнішньоекономічною асоціацією. А дещо раніше, 25 липня, у Чемеровецькому районі відкрили сонячну електростанцію Кутківці. І там про залучення державних коштів не повідомляється. Степане, чи вам відомі ще станції в області, профінансовані, от як університету, наприклад, державою? Ну, я думаю, таких об'єктів більше немає, тому що переважно це або кошти приватного інвестора, але здебільшого це кошти державних банків, кредитні кошти. Наразі нас також от в кластері один із учасників – це там державний банк, і ми спільно шукаємо механізми того, як ми можемо допомогти не тільки великим гравцям, да, там, які заробляють надприбутки, але і малим. Умовно кажучи, якщо ми візьмемо там станцію на 1 мегаватт, це там еквівалент 1 мільйона доларів, так, і там 2 гектарів землі, то з однієї сторони ті гроші по зеленому тарифу, які компенсовує прибуток, да, там, який згенерує ця станція, це гроші платників податків, це державні кошти. І різниця між вартістю енергії, яку ми купуємо в мережі, і різниця по зеленому тарифу, вона в рази, да, там, збільшена, тому що це стимулює ринок зеленої енергетики. Але, на мою думку, було б варто подумати, яким чином ми можемо підтримувати малі станції, які можуть люди в себе встановити там, на домогосподарстві, присадинній ділянці, на даху. Тому що еквівалент однієї станції на там, мегаватт – це може бути одна громада, яка вкриє всі дахи свої цими панелями. Але який ми ефект получаємо? Що держава, в принципі, інвестує таку саму кількість грошей по зеленому тарифу, але заробляє не один там, да, там, олігарх, але там, підприємець, а заробляє ціла громада. Вона сплочує нуль по платіжці за електроенергію. І вона розвантажує ті мережі, тому що вона децентралізує систему. Да, там, ми бачимо, ми дійсно можемо побудувати енергонезалежні села, громади і населені пункти. І виходить так, що наразі ми спілкуємося з обласною адміністрацією про програму підтримки малих станцій. І ми розуміємо, яким чином зробити це ефективно. Тому що подібна програма є в місті Хмельницькому, затверджена міською радою, але із тих грошей, які виділили, ну, нуль витрачено, тому що вона не є ефективною. Так, як дозвольте, я вас призупиню, тому що маємо телефонний дзвінок, послухаємо. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Я проживаю на Зарічанській, 9. У нас новий великий будинок, 10-поверховий. В нас ОСББ. Підскажіть, будь ласка, могли би ми встановити на таку нашого батареї, ну, панелі, чи, ну, якщо так, то що ми з цього будемо мати? Все, дякую вам.
Могли би, ну, взагалі, ось була така складна модель комунікації, тому що приймають рішення не хтось один, а да, там, більшість. Тобто. Тому дах – це є ваша спільна власність, і тому потрібно вирішити, чи всі взагалі погоджуються з тим, що там буде якийсь такий об'єкт, да, там, енергогенеруючий. Досвід в Хмельницькому є вже на багатоповерхових будинках, тобто його можна приймати і побачити, як це працює, хто це робив. Але якщо у вас буде рішення про те, що, скажімо, ви як інвестор або група людей там захоче створити об'єкт, то це можна зробити, головне, щоб не посварилися на етапі дозволів. Скажу більше, що ви можете запропонувати на загальних зборах ОСББ створити енергокооператив. Це коли, скажімо, ті люди, які мають надлишок ресурсів, тобто там, по межах тисячі євро, там, можна більше, ви просто скинетесь в одну казну, утворите кооператив, який буде ділити прибуток від згенерової енергії по дольовій участі. Скільки ви дали, скільки ви отримали там, відсотково в такій ставці. Якщо вам це цікаво, ви можете знайти там, нас, скажімо, там, в соціальних мережах чи на наш сайт, зайти Хмельницький енергетичний кластер. Ми вас безкоштовно проконсультуємо, яким чином це зробити. Крім того, ми покажемо, які механізми є і можливості кредитування таких проєктів для того, щоб не вкласти одразу багато грошей, а дійсно знайти оптимальну модель для цього проєкту. І дозвольте одразу уточню, якщо люди створюють цей кооператив, то вигоду з цього отримують тільки члени кооперативу, чи є від цього користь і мешканцям будинку загалом? Я думаю, що мешканцям будинку може бути користь від того, що кооператив бере на себе стан даху. Тобто він каже, що окей, ми туди нікого не пускаємо, але дах не буде точно текти, і ми там його, скажімо, будемо безкоштовно експлуатувати, але за умови, що там буде цей рубіроїд або будь-що, що там в хорошому стані. Це як варіант. Інше, я скажу, що більше, що наш кластер і його учасники будуть створювати енергокооператив не тільки по сонячній енергії, а в Бразильській громаді спільно з громадською організацією «Екоклуб» будемо створювати кооператив, який базується на створенні брикетів з соломи. Тобто, довкола кооперативу може бути будь-що, що є ресурсом. Да, там, ми тоді брикети будемо також продавати, і по долі участі співінвестори будуть його ділити. Або ж для власного споживання це робити. І повернімося до вишу. От пів мегавата, який вироблятиме сонячна станція, зробить університет повністю енергонезалежним. Сказав ваш, пане Тарасе, колега Олег Поліщук. Очікують цього через півроку. А відчують цю енергонезалежність студенти і викладачі? Так, звичайно, вони це відчують. Ну, для того, оскільки ми енергію зараз виробляємо, але не можемо її нікому продавати, згідно наших таких вже нашого статуту, цю енергію ми будемо використовувати. Це поки не можете продавати, да? Бо немає ще ліцензій? Так. Ну і якби це не зовсім є статутна діяльність університету, так. Ми працюємо над тим, щоб мати дозвіл на, ну, звичайно, що це через міністерство, це не так швидко робиться. Але на сьогоднішній день цю енергію ми будемо використовувати і для цього в похилих аудиторіях наших великих, де проходять лекційні заняття, будуть встановлені теплові насоси, які будуть споживати цю енергію і обігрівати ось ці великі аудиторії. Крім того, на спортивній базі буде встановлено і електротакий бойлер, який буде дозволяти готувати теплу воду для спортсменів. Тобто ця енергія буде використовуватись і, звичайно ж, так як основна задача вузу – це саме підготовка студентів, то вони і перші відчують це на собі. Тобто в них буде тепліше в аудиторії. Ну і разом з тим вуз відчує це в плані економії своїх коштів. Тобто він буде менше платити за електроенергію і разом з тим буде мати додаткову економію по газу, тому що газ дорожчий з кожним днем, ви знаєте, і теж якби досить дорого ним обігріватися. А ви згадували, що навчаєте уже енергоменеджменту своїх студентів. Скажіть, Степане, чи ви відчуваєте потребу в таких кадрах? Насправді потреба є велика, тому що галузь розвивається динамічно, да? І насправді тут не тільки йде мова про там монтажників, які тільки беруть панелі і там їх ставлять, підключають до системи і все запускають. Зараз в Україні вже ряд виробництв сонячних панелей, модулів. Тобто, ну, скажу так, що, як приклад, у Вінниці запускається до кінця 2019 року виробництво з потенціалом 400 МВт в рік сонячних модулів. Там же і в них є виробництво інверторів, металоконструкції, тобто в них повний спектр того, що станція буде українською. Тому що насправді зараз яка ситуація? Переважно інвестори іноземні, переважно обладнання іноземне.
І виходить так, що будуються станції, але заробляють на тому люди взагалі не в межах України. Використовуємо обладнання і завозимо там китайське, інше, тобто ми підтримуємо їх економіку. І це викачує суттєво бюджетні кошти. Ну, елементарно, в енергобалансі України, тобто да, там частка відновлених джерел енергії, це сонячна, вітрова і біомаса, до 2%. Все інше, там колега говорив, да, там, що атом нас генерує там понад 50, да, там був такий пік, що близько 60% генерувала цього року. 2% це всього лише до 2% чистих джерел енергії. Але на цих 2% йде дотацій в розмірі 8% всіх грошей, які йдуть на енергетику України. Тобто, якщо воно буде зростати да, там, такими пропорціями, то ми зрозуміємо, що ті амбіції, які ми ставимо зараз як країна, тому що у нас є по плану до 2035 року дійти позначки 25% енергії з чистих джерел, то бюджет не буде спроможний за таких умов працювати. Але ми маємо зараз на розгляді Верховній Раді 8 законопроєктів, які будуть регулювати цей ринок. І чому зараз динаміка до кінця року дуже посилюється і в геометричній прогресії росте, тому що це останній вагон потягу. Самі кращі умови, вони тікають, і тариф буде зменшено, умови там, видачі технічних умов також змінено, і їх тривалість по часу зменшена. Введена система аукціонів, тому той, хто встигне збудувати, той отримує там золоту серединку, а далі буде менш сприятливі умови. Але технології дешевші, тому можна говорити про те, що якщо навіть буде прибуток менший, то технології доступніші і десь воно там прилиняється. От ви вже згадували про те, що сонячних електростанцій в області додається з кожним роком. От наведемо дані від головного спеціаліста департаменту економіки Хмельницької обласної державної адміністрації Вадима Сірмана. У 2017 році на Хмельниччині введено в експлуатацію 4 сонячних електростанції загальною потужністю понад 20 МВт. У 2018 році 5 сонячних електростанцій потужністю 12 МВт. Всього в області працює 12 сонячних електростанцій. Їх загальна потужність – 35 МВт. От торік було 4, в цьому році 5, і ще додав інформацію пан Сірман про те, що до кінця року ще 2 сподіваються встигнути завершити. Все ж таки досить активно будуються сонячні електростанції. Чи відчуваєте, що можна було б ще активізувати, чи є потреба в тому? Можна було активізувати, і чому власне кластер створився як спільнота, яка гуртує там бізнес, громадськість, науку, тому що Хмельницький національний також є учасником кластеру, медіа і громадські організації, тому що ми побачили, що працюючи навіть з громадами, ми запитуємо їх абсолютно. Більшість громад каже, що до них приходять інвестори в пошуках земельних ділянок під сонячні електростанції. Але вони так швидко, як приходять, так йдуть, тому що ця земля ніяк не підготовлена. Ну, елементарно, ви не знайдете в області земельну ділянку вже з готовим цільовим призначенням. А щоб просто змінити цільове призначення, треба час, тобто там грошей не треба. Да? І принаймні, якщо б громади ще рік назад там, або півроку назад продумали, що тут, в принципі, може бути станція, тут є там або підстанція, або мережі, які спроможні приймати енергію, і підготували б просто елементарно документи, що їм там ну, нічого не коштувало б, то інвестор би зайшов би швиденько зараз із залюбки, тому що дійсно вони шукають ну, більш-менш ті землі, які оперативно можна зараз оформити і далі встигнути використовувати ті можливості зеленого тарифу, які зараз є привабливі. Тому скажу так, що перше, що робить кластер, це проаналізує, скільки можливості використовувати чисті джерела енергії є в області, не тільки сонця, да, але і там біомаси, тому що в нас багатий аграрний край. Йому каже, кожен колосок це є ресурс, який може бути брикетом, який може бути там паливом, і з нього ми можемо виробляти і теплову, і електроенергію. І малі ГЕС, тобто там мала вітрогенерація також може бути в нас. І в підсумку ми маємо порахувати цей потенціал, щоб він склався в інвестиційні проекти, і надалі ми хочемо, щоб ці проекти ввійшли в стратегію розвитку області, яка в нас має бути створена з
2020 року, а наразі та, яка є, вона є досить не актуальною, тому що створена була вона ще в 2011 році, створена вона була тоді, коли газ і всі показники були суттєво нижчі, там на десятки разів були нижчі тарифи. І в нас, так. Перепрошую, бо 30 секунд до завершення. От звернула увагу, що загальна потужність усіх 12 сонячних станцій в області 35 мегаватт, а Хмельницька атомна, один її енергоблок, це 1000 мегаватт. От коротко прошу, от які шанси у чистої енергії на Хмельниччині навіть не наздогнати, а хоча б якось пропорційно наблизитись до показників атомної енергетики? Резюме, от, які терміни? Важливий момент, так. Що в складову тарифу атомної енергетики не вкладається те, що ці блоки збудовані при Радянському Союзі переважно і нам надані. І невикладений момент, що їх треба ще виводити з експлуатації. Мало того, що вони працюють, але що буде з ними після того, як вони закінчать свою роботу? Тому я не сказав би, що вона дешевша, ця енергія. Ця енергія потребує дискусії, тому що вона небезпечна. Ну, насправді це вже інше, а хочеться з'ясувати, от чиста енергія все ж таки може якось наблизитися за кількістю виробленої до тої, яку зараз атомні станції. Що для цього треба? Можливо, ви додасте, пане Тарасовичу? Ну, навряд чи найближчим часом наблизиться. Справа в тому, що от ви вважаєте навряд чи. Атомна енергія, вона, ну там є нюанси в тому плані, що реактор працює на одній потужності. Він не може змінювати свою потужність швидко і взагалі як би змінювати її не може. А споживання електроенергії така річ, що має енергія бути спожита в той момент, коли вона вироблена. І ми не можемо виробити день. Дякую. І пане Степане, продовжу думку, в момент, тобто чисті джерела енергії, вони будуть розвиватися в унісон з іншими технологіями, зокрема технологією акумуляції і технологією збалансування. Воно каже, що коли станція не довиробляє енергії, бо хмара зайшла, то десь треба там підкинути вугілля. Тому ми маємо, щоб там дійти тих нормативів, які були заплановані. Тому балансування, акумуляція і інші супутні технології, розумні мережі, які дозволяють там, де ми генеруємо, там і споживати енергію, дозволять нам збільшити коефіцієнт чистих джерел енергії, і це майбутнє не за горами. Але є над чим працювати. Дякую вам за участь. Шановні глядачі, дякую за увагу. Чекатиму вас завтра у цій же порі з іншою темою. Нехай щастить.